Любі діти, вітаю вас на музичному занятті. Сьогодні ми послухаємо дуже цікавий музичний твір, який називається «Музика на воді». Ця музика звучить урочисто, легко та ніби переносить нас у подорож по річці чи морю. Послухайте уважно та спробуйте уявити, як хвилі рухаються по воді, як пливе човник і як музика може розповідати нам про природу та воду. Слухаємо Георг Фрідріх Гендель «Музика на воді». Який настрій передала нам музика? Музика звучала спокійно чи жваво? Що ви уявляли під час слухання музичного твору? Які рухи вам захотілося виконати під цю музику? Прослухайте музичний твір ще раз.